начальник сектора кримінальної поліції Чечеловського відділення поліції. Брічкін Віталій Сергійович. Брічкін. 21 апреля поступив на лінію 102 дзвінок від жителя міста Дніпро о тому, що він обнаружив по місту жительства труп своєї матері 1959 року народження. Виїздом на місце було встановлено, що труп матері даного гражданина знаходиться на кухні по місту її жительства. В ході проведення мероприятий було встановлено, що мать була убита ножом в серце. Случилось это не менее 12 часов до того, как выехала следственно-оперативная группа. 21 апреля был задержан гражданин под подозрением в совершении данного преступления. Задержали его в поселке Губинихово Московского района Днепропетровской области совместно с воинской частью 336 военнослужащими, а также сектором криминальной полиции Новомосковского отдела полиции. Подозреваемый является сожителем женщины, которую он убил, 1988 года рождения, злоупотребляющей спиртными напитками и ведущей аморальный образ жизни. 22 апреля было предъявлено подозрение данному гражданину и задержан в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса. Сегодня будет избираться мера пресечения. Следователь выходит с ходатайством о содержании под стражу данного гражданина. Как утверждает наш подозреваемый, женщину он убил за 2 дня до обнаружения трупа, после чего накрыл ее покрывалом и употреблял там спиртные напитки. Причиной послужил алкоголизм. Неоднократно при совместном распитии данный мужчина поднимал на нашу потерпевшую руку и неоднократно кидался на нее с ножом. Орудие преступления было изъято на месте совершения преступления. Данным орудием является обычный кухонный нож. Осознал, что он совершил тяжкое преступление, после чего начал скрываться. Однако толком пояснить, зачем он это сделал, так и не смог. После совершения преступления наш подозреваемый осознал об этом и решил скрыться по месту прописки, где он ранее проживал, в хуторе Губиниха, в посадке неподалеку от места его жительства. Подозреваемый был обнаружен в хуторе Губинихе на одной из улиц. Сопротивления он не оказал. И сразу начал давать признательные показания. Ранее гражданин, совершивший данное преступление, привлекался по статье 185 кражи мобильного телефона, получал свой срок условно. После этого попадался в поле зрения полиции только по семейным скандалам, которые связаны с нашей потерпевшей. Ми спочатку утром взяли 2 бутылки міцного пива «Арсеналу», потім виявилося мало. Вона пішла і ще взяла 2 бутылки. Ну, тільки вже другого пива, я не пам'ятаю, як воно міцне, а оболонське нове. Теж виявилося мало, вроді би. Ну, я взяв потім горілки літру. Не пам'ятаю, тільки був конфлікт чи ні, але пам'ятаю, що взяв нож, ну, на кухні там стояв вазочка така, ну, посудами, з предметами. Я взяв нож, один раз і ударив, допив горілку і пішов спати. Тобто цей момент ви добре пам'ятаєте? Так, так, так. А от сварка, ну, ссора була чи ні, ну от... А ви часто з неї спокійно її зловживали спиртний? Ну, не сильно часто, ну так, ну, раз в неділю, коли 2 рази в неділю. Було. А з того дня, як воно що-то свято, якесь було привід, чи просто так вирішили? Просто рішили. Да. А ви давно з нею взагалі були, жили разом? З 2015-го, да, з кінця. Десь декабрь, так. От. Може, ну так, да, десь декабрь. Ага. Тобто це не перша зустріч, ні, там, ні. Ви постійно з нею проживали? Да. А скажіть, будь ласка, ви кажете, оце вдарив,
і пішов їх, а ніж, ви пам'ятаєте, ви їх кудись викинули, забрали? Ні, я його на місце, ну, отуди поставив, там, де він не стояв. А далі що? Ви проснулись? Як воно все було далі? Утром я проснувся, вона лежить. Я взяв одіяло, ну, накрив її, щоб не так, ну, і пішов обратно. А на що накрили? Навіщо? Ну, щоб, наверное, не бачить її. І далі? Далі пішов обратно за горілкою. Угу. Потім прийшов, ну, туди ж, випив, ну, от, ліг обратно спати. Угу. На следующий день, ну, десь проснувся, ну, в часа в 5 утра, може, отак, от, ну, полежав, може, минут 30, так, от, пішов опять взяв. Потім уже я туди не приходив. Закрив квартиру на ключ і все, і не приходив. А вас нічого не лякало, що ви розуміли, що жінка вже мертва, і вас не лякало, що ви з нею? Ну, коли я був, ну, п'яний, ну, сильно так, етак, ну, як-то, ну, лякало, ну, не так. Коли вже протрезвів, тоді вже, значить, трезвів, тоді вже дуже злякало. А що саме злякало, що мертва поруч? Так, да, так. Да. Ну, що вже, ну, і навіть ні времен, як назад не вернеш вже. І що ви зробили? Потім сів на маршрутку і поїхав на Губиниху. Там, де я за пропискою проживаю, от поїхав в Губиниху. Ви комусь сказали Губиниху? Нікому, нікому. А не була б думка якась, можливо, поліцію все ж таки зателефонувати і сказати, що там було? Ну, з одної сторони і було, ну, страшно було. А що страшно? Не знаю, ну, яка неізвісність пугає, ну, от. А раніше у вас були якісь цвати, чи ви її били, можливо, чи коли погрожували тим же жіночим землям? Ні, ну були сварки, ну, в основному, теж ж, ну, коли випивали, сварки були, от. А так, коли ми не пили, то ніяких ні сварок, нічого не було. Ну, ми, знаєш, ми просто, ну, жили як, ну, як, я не знаю, як квартиранти з хазяйкою, тобто отак от. А на які кошти ви жили? Вона пенсію отримала, а я весною працював на ночному кнопці грузчиком. Тобто там гроші були хороші, і плюс кожен день можна було брати там продукти питання, ну там буряк, капуста, картошка, ну таке. А от лежить тіло, да? І ви його накрили? Накрили, щоб не бачити, чи якісь інші думки? Щоб не бачити, мабуть, ну, може, і страх який-то був. А якась думка у вас була, що вас все рівно знайдуть? Коли було страшніше, той момент, коли ви проснулись і зрозуміли, що ви вбили жінку, чи той момент, коли побачили, що поліція до вами прийшла? Ну, приблизно однаково, ну просто, ну, этот, ну, що, якась ефект неожиданності, що неожиданно появилось, ну, так як то. Ні, ну просто що роботу до другу, ну хорошу, яку-то знайти. А чому ви? Пив так раніше, ну колись, ну, не зловживав. Ага. Ну, потім, ну, побачив, що почав зловживати, і на время бросив пить. Ну, 3 роки, по-моєму, і чуть більше я взагалі не пив. Ну, а потім опять розв'язалося, і воно ще сильніше і сильніше затягнуло. Thank you.
Если волка выходит сюда, то это так. Если на ту сторону, то трикетаж пусто. Давай.